Анжеліка Ломакіна шахами займається з 4-річного віку. Каже, дідусь привив таке захоплення. Зараз дівчині 14 і вона кандидат в майстри спорту з шахів. Спочатку дідусь навчив мене розставляти фігури, правильно ходити, а потім я вже пішла займатися до мого першого тренера. Я прийшла сюди отримати задоволення від гри, а також позмагатися з сильними противниками. Ще один учасник з Миколаєва, Богдан Біловіл, теж має спортивний розряд, кандидат у майстри спорту. Хлопцю 15, з них 8 займається шахами. Мене батько привів, він у дитинстві займався, але не здобув результатів, тому він захотів, щоб його дитина займалася шахами. І ось він привів мене, коли мені було 7 років, і з цього часу я почав займатися, і ось мене з'явилися якісь результати. Участь в турнірі бере 82 учасники, серед них представники з Миколаєва, Хмельницького, Херсона та Одеської області. Старшому 82 роки, найменшому, я гадаю, років 8. Учасники грають по 3 хвилини, кожному додається 2 секунди за хід. Партія триває приблизно 10 хвилин. Всього буде зіграно 11 партій. Существують спеціальні програми шахматної. Існують програми спеціальні шахові для жеребкування. Згідно них ми ділимо учасників. У нас 82 учасники зараз. Вони гратимуть між собою. Потім переможці зустрічаються знову між собою і так далі. В кінці змагань визначається сильніший учасник цього турніру. За словами віцепрезидента Федерації шахів Миколаївської області Дмитра Горощенка, призовий фонд турніру складає 10 000 гривень. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.